Як бачимо, більшість наших бригад уміють воювати. Надо сказати, що да, ізначально операція була спланована дуже хорошо. Я скажу, в разработке этой операции однозначно принимали участие штабы, значит, блока НАТО, то есть непосредственно они занимались организацией этой всей работы. Руководил, я считаю, что непосредственно генералитет американский. В Курську область заходили не найбільш потужні та популярні бригади, як ті ж АЗОВ чи Третя Штурмова. Переважна більшість особового складу бригад в Курській області не є добровольцями, але хлопці все одно дають результат, і причому дуже хороший результат. Так, специфіка бойових дій тут інша. Всі зараз скажуть, що от якби туди зайшли інші бригади, то був би повний розгром росіян. Але якщо додати нормальну систему управління, надати більше свободи молодшим командирам на місцях, то тоді і звичайна бригада виявиться надзвичайно ефективною. Плюс моральна складова та бойовий дух зараз відіграють величезну роль. Ну, по факту, пан Кащун скаже, що чим менше говорили, тим краще вдалася ця операція. Абсолютно з ним погоджуюся. Давайте говорити про те, що Сили оборони України, Головне управління розвідки Міністерства оборони зробили висновки з попередніх рейдів на території Російської Федерації. На відміну від рейдів РДК Легіону Свободи, які супроводжувалися активною інформаційною кампанією, до речі, ще до початку рейдів, зауважу. Це відповідно просунення українських військ на території Курської області проходило відповідно повній інформаційній тиші. До речі, росіяни досі не розуміють стратегічно-оперативного замислу українського командування. Що буде далі? Ну, далі бачимо, є стійке просування вглиб російської території. Повідомлення російської сторони про те, що вони начебто інтенсивно почали будувати нову лінію інженерно-фортифікаційних споруд, ну це не більше, ніж заспокоїти власне населення. Бо слід зауважити, що за тиждень активної фази бойових дій Силам оборони України вдалося прорвати дві ешелоновані лінії оборони вартістю $200 мільйонів. От про це варто говорити. На засіданні з губернаторами прикордонних областей силових блоком губернатор Курськ, який проходив відповідно під керівництвом російського диктатора, губернатор Курської області відзвітував про те, що готовий протитанковий рів протяжністю 40 кілометрів. Натомість дані об'єктивного контролю підтверджують, що є готовність лише 10, максимум, ну там ще пару кілометрів. Тобто можемо говорити про те, що інженерно-фортифікаційні споруди російської сторони стали вже потьомкінськими деревнями і відповідно пам'ятником російської корупції. Але про інформаційний супровід. Основне, що маємо розуміти, українська сторона почала наразі формувати інформаційну повістку дня заявами про те, що відповідно на контрольованих Силами оборони України готується проводити стабілізаційні заходи. А це передбачає в першу чергу наявність місцевих адміністрацій. Тому, Владе, давайте говорити, я не виключаю можливості, ще раз повторюю і наголошую, що повсталі куряни можуть проголосити Курську Народну Республіку, тим більше, що театр бойових дій проходить якраз на теренах, які належали Україні, згідно міжнародно визнаних договорів. До 1918 року ці території входили до складу Української Народної Республіки. І примітно те, що Росія, розуміючи можливі подальші плани української сторони, зауважте, вчора вийшла з власне ратифікованої Російської Федерації Конвенції про захист нацменшин. Оце досить показово. Тобто вони чітко розуміють, що не тільки Курська область, але відповідно подальшому і Брянська, і Білгородська можуть стати відповідно або надихнутися прикладом повсталих курян і відповідно проголосити так само Білгородські і Брянські народні республіки. Ну, ще поки цього не відбувається, хочеться в найближчому майбутньому, звісно, з одного боку це побачити. Радше раніше ми з вами, Дмитре, обговорюючи особовий склад противника із українським військовим, ми тут в ефірі з вами вживали слова кількісно-якісний склад тих, хто воює проти наших сил оборони, і вагнерівців зачіпляючи. Не так часто про Ахмат говорили, як зараз, який продемонстрував абсолютні рекорди, олімпійські, я б навіть сказав, рекорди в біганині від ЗСУ. Деяких навіть беруть в полон. Кількісно-якісний склад тих, кого беруть в полон зараз на Курщині наші воїни. Останній приклад. 102 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації взяті в полон. Причому, зауважу, ротний опорний пункт, який був оснащений, там декілька поверхів, залито все в бетон. Була навіть їдальня своя і, відповідна, баня. Але це жодним чином не дозволило росіянам стримувати, відповідно, наступ українських військ. 102 військовослужбовців. Це абсолютний рекорд за 3 роки російсько-української війни. Варто і говорити про те, що наразі кількість російських полонених за різними оцінками доходить вже до 1000. І головне, що ми маємо розуміти, здаються в полон не тільки, відповідно, так звані строковики, але й прикордонники. А прикордонники – це ФСБ. Прикордонна служба, відповідно, входить в структуру Федеральної служби безпеки. І ламається сама парадигма війни. Якщо росіяни спробували на початках українського просунення вглиб російської території розповідати про героїчну загибель російських прикордонників, про те, що вони викликали вогонь на себе і потім не вийшли на зв'язок, то дані об'єктивного контролю засвідчили зовсім протилежну ситуацію. 50 прикордонників не вийшли на зв'язок, тому що здалися в полон. Уявляєте, який це інформаційний політичний удар по престижу і ФСБ, і російській армії взагалі. Здаються в полон прикордонники, здаються в полон строковики, здаються в полон нарешті і бійці полку Ахмат. І, до речі, чеченська сторона, себто кадирівці, змушені були підтвердити факт того, що бійці полку Ахмат знаходяться в українському полоні. Але, незважаючи на успіх відповідного поповнення обмінного фонду, давайте будемо реалістами. Я досить скептично ставлюся до можливості масових протестів матерів-строковиків, як це було під час чеченської війни, першої і другої, коли це було використано для дестабілізації ситуації всередині російської сторони. Причому використовували, власне, самі чеченські підрозділи. Можемо розраховувати, звичайно, але знов-таки за 24 роки панування Путіна створена жорстка вертикаль підпорядкування, яка спирається виключно на силову структуру. Тому, в мене є певний скепсис, що, відповідно, 1000 полонених викличуть масові заворушення і протести російських матерів.